Є-знижки представляють вересневі знижки на Fairvex. 20% в аптеках подорожних вам та Ощадам. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Строковики, кадирівці та контрактники російської армії. Нас окружили українські воїни. Так і попали. Як окупанти після Курської операції зализують рани за ґратами? У цьому закладі побувало понад 500 росіян. В яких умовах тримають загарбників? Та що вони думають про війну в Україні і Путіна? Я так розумію, що підписався. Наш ексклюзив про життя російських військовополонених в українському ізоляторі. Це одна з установ на Сумщині, де утримують російських військовополонених. Від початку Курської операції у цьому закладі побувало понад 500 росіян, адже так звані ротації відбуваються тут ледь не щомісяця. Живуть полонені не в гуртожитках, а сидять у камерах. І зараз ми покажемо, в яких саме умовах. Довгий сірий коридор. Раніше він слугував бомбосховищем. Нині тут ізолятор, де тримають росіян, яких узяли в полон у Курській області. Окупанти сидять у камерах, заходимо. Та без дозволу нічого не фільмуємо. Усе має бути за правилами. Якщо є хтось проти, щоб його знімали, то скажіть. Ті, хто проти, повертаються спинами, просто мовчки слухають. Запах жахливий, просимо відчинити вікно. У цій камері їх четверо. Наймолодшому, Сергію, усього 19. Ви звідки? З африканських країн. Зізнається, пішов убивати українців просто заради грошей. Бо в тій масочці підписав контракт і за дійні. За 2500 доларів. Щоправда, й не від великого розуму. Ну, поступив когось, потім очистили. За не успіли місяці. А, вас очистили? Там призвали в армію. Та кривавих рублів не отримав, бо майже одразу потрапив у полон. Як ви потрапили у полон? Ви не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Ну, з цієї позиції підходить ваш солдат воєнний. Ну, я попитався відсилитися, ну і не змог. Поруч співкамерник Сергія Олександр, йому 42, він офіцер. Дуже небагатослівний. Завдання безпосередньо, звісно, не можу. Постійно відводить очі. Ви вбивали українців? Ні. Божиться, розкаюється. Що самі думаєте? Ви доросла людина з досвідом. Ну, з яким опитом? Бойового опиту, звісно, у мене немає. Зря все значили, сам я думаю. Все. Чим хорошим не закінчиться війна. Хтось ховає очі, хтось просто сидить спиною, а хтось глумливо сміється в об'єктив камери. І ви зовсім скоро почуєте. Чому? Добрий день. Слава Україні! У цій камері сидять кадирівці. Полка Хмачична. Відомі уже на весь світ тікток-воїни без перестанку говорять, ні, не про війну, куди як божаться. Їх погнали примусово, а про умови перебування у полоні. В Росії ж їх лякали. Підеш в ленті, органи будуть відрізати, то все, 5-10. Та як виявилось. Я тебе з першого дня скажу, як нас брали в плен. Дуже добре відносилися. Ніхто нас словом не обидів, не ударив. Напоїли, чим місць угостили, трьохразове питання. Загалом, усі полонені тут, без перебільшення, живуть у тепличних умовах. Вам все подобається? Нормально, я не жалуюсь. У всіх камерах свіжий ремонт. Апгрейднули усе спеціально, бо ж вимагав Червоний Хрест. Є своя бібліотека, а ще побутова техніка, електрочайники, телевізори. Що ти став дезертиром і за...
Цікаво? Да. Є навіть широкоекранні плазми. Різні канали смотримо, телевізор працює. Ми в основному фільми смотримо, там, мультики смотримо, дитяче время вспоминаємо. Двоярусні ліжка, чиста постіль. Її тут змінюють раз на тиждень. І, звісно ж, повноцінне харчування. Ми кашу кушаємо, борщ кушаємо, чай дають, хліб дають. Салат дають, так. Да. Завтра, обід, ужин, трьохразове питання. Прогулка на полчаса, душ. У кожній камері умивальник, вбиральня. Усе це нагадує дуже бюджетний хостел, тільки з охороною. Ось, власне, і душова. Це окрема баня для військовополонених. Нормальні умови, я вам скажу. Душа. Тут теж свіжий ремонт. Три кабінки, новий кахель, бойлер. Баня раз на тиждень. З гарячою водою з усім. Забезпечені повністю предметами першої необхідності, починаючи з зубної пасти, щітки, там, якби шампунь, порошок видається згідно норм. В установі з полоненими працює психолог. А ще... Кожного ранку черговий з фельдшером роблять обхід камер. Комусь потрібні якісь ліки, таблетки, якби все видають. Самі ж бачите, полонені росіяни на життя не нарікають. Відтак щойно розповідаю про тортури над українськими воїнами. В російських тюрмах ховають голову в пісок, наче страуси. В основному говорять, що теж гуманно відносяться. Говорят, что гуманно? Да, но лично я не был свидетелем. Так что, как на самом деле, я не знаю. Це відео від 4 лютого 23-го року. Тоді з російських катівень звільнили 116 наших захисників. Перше за рік він свіжий. Це навіть страшно. Серед звільнених – Максим Колесніков. Саме його фото з яблуком тоді облетіло увесь світ. Воїн був у полоні 11 місяців і за той час змінився до невпізнанності. Я під 100 важу, повернувся 72. Ну, я рахував тоді, я 32 кіло втратив. Максим потрапив до лап російських катів ще на початку вторгнення, захищаючи Київщину. З 21 вже березня почався такий вже класичний полон. Там старе СІЗО, з якого виселили їхніх злочинців, і от там тримали тільки нас, і цивільних, і військових. Досі з болем розповідає про пережите пекло. Класичний концтабір, де всі ще дуже щільно, ну таки на не бараки, а саме камери. Бараки, голодування, побиття щоденні. Їжа наче помиї. Відварена капуста іноді може бути там з шматочками моркви і картоплі, те, що вони називають суп. Зранку це дуже рідка якась каша, гречка чи манка, ну, там, я не знаю, там 1-10 з водою. А ще постійні знущання та тортури. 5-6 місяців голодуєте, втратили вагу, і так стан здоров'я такий собі, а вам треба... А якщо ти не можеш присісти 200 разів, тебе електрошоком заряджають, як вони кажуть, щоб тебе була енергія на те, щоб присісти. Та хай там як, а Україна Женевських конвенцій дотримується і повертає російських загарбників не просто у задовільному стані, а ба більше вгодованими. Щоправда, як показує практика, метод ані кнута, ані пряника на росіян не діє. Відтак, хоча б якісь рештки здорового глузду, навіть після взяття в полон, розсіюються немов дим. Ми далеко, знаєте, політики. А пам'ятаєте, у вас була війна? Звісно. А знаєте, хто почав? В 94-му Єльцин почав, в 2000-му Путін почав. І зараз ви за Путіна пішли? Більшість ради грошей. Тому що гроші платять для середнього громадянина великі. Ви, напевно, до кінця не розумієте, на що ви підписалися? Я розумію, на що підписався. Тобто вас зараз обміняють і далі ви повернетеся нас знову вбивати. Я правильно вас розумію? Ні. Треба вибрати особливо не боїться. Власне, все, як завжди, в кращих російських традиціях. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».